Цей скандал у Миколаєві прогримів на всю Україну. Випускниця місцевого інтернату звернулася до директора закладу з заявою. Дівчина казала, її зґвалтували. Кілька днів заява лежала на столі у директора. В міліцію він її так і не передав. Про заяву випускниці дізнались інші вихованці інтернату. І врешті-решт – міліція. Директор виправдовувався. Запевняв, заяву правоохоронцям не передав, бо начебто хотів провести власне розслідування. Після цього інциденту інші випускники цього інтернату зустрілися з пресою. Діти заявили, їхній директор раніше неодноразово бив вихованців інтернату та змушував їх працювати у себе на огороді. Всіх дітей обзивав дегенератами, дебілами. Мене директор брав собі на огород, убирав, з уроків знімав. Директор побив ученика. Кожне дитяче слово шокувало, адже інтернат вважався одним з найкращих в області. Директор всі звинувачення у свій бік відкидав. Ідіот, травля, натуральна травля. Я не знаю, мені ніхто нічого пише, що проти мене уголовні діла відкриті. Мені ніхто нічого об этом не говорить. І слова дітей, і слова директора інтернату, звісно, перевірять. У міліції відкрили кримінальне провадження за статтею зловживання службовим положенням. Директора закладу до завершення розслідування відсторонили від керівництва інтернатом. Інформацію про зґвалтування перевіряють правоохоронці. В Україні понад 80 тисяч дітей перебувають в інтернатах. І подібні історії про знущання та приниження в інтернатах можна почути від багатьох вихованців таких установ. Щоправда, говорити голосно на такі теми діти наважуються тільки після випуску. Адже під час навчання і проживання вони бояться керівництва інтернатів. Кілька років тому співробітники Українського інституту соціальних досліджень імені Олександра Яременка провели дослідження. Були опитані випускники інтернатних закладів. Висновки оптимістичними назвати важко. Кожний сьомий випускник заявляв про жорстоке ставлення до себе під час перебування в інтернатних установах. Кожний четвертий приховує статус випускника інтернату. Кожний одинадцятий випускник інтернатного закладу відчуває утиски через свій статус дитини-сироти. Експерти з питань всиновлення кажуть, ставлення співробітників інтернату до вихованців часто неприйнятне. Воно не таке, як потрібно підростаючій дитині, яка потребує любові, піклування і підтримки. Інтернат нічого цього дати не може. Вихованцям інтернатів фактично навіть немає кому скаржитись. Заява просто може лягти в стіл до директора, а звідти в смітник. А усні скарги заглушать стіни інтернату. Врешті-решт дитина може навіть звикнути до такого відношення, а в майбутньому і сама так ставитиметься до інших. Это самое страшное, что может быть у ребенка. Такие дети, выходя из интерната, они не знают, что такое семья. Они не могут создать семью свою. Эти дети не умеют любить, к сожалению. Они не умеют жить, они не умеют ухаживать за собой, они не умеют зарабатывать денег. Они не умеют практически ничего. Они не социализированы. Якщо в інтернатних закладах нічого не зміниться, то ймовірно, що випадок з дівчинкою у Миколаєві не буде останнім. Так, ця ситуація набула розголосу, слідство ведеться. А скільки протиправних дій проти дітей-сиріт в інтернатах залишилось в тіні? Наскільки порушень директори цих закладів закрили очі? Скільки їх зробили самі? Запитання без відповіді. Десятки громадських організацій з року в рік намагаються змінити закоренілий порядок речей. Проводяться міжнародні конференції, вивчається закордонний досвід. Все для того, аби в майбутньому кожна дитина-сирота в Україні виховувалась в сім'ї, а не в інтернаті. Всеукраїнська громадська організація «Магнолі» з 2006 року підтримує національне усиновлення. Але ми зрозуміли, що розвитку національного усиновлення, сімейних форм виховання недостатньо, тому що поки існує інтернатна система виховання дітей, вона буде сама себе годувати, тому потрібно реформувати цю систему. Звісно, зробити це непросто. Але якщо громадським організаціям вдасться перемогти на цьому полі бою, то є надія, що зміни реально будуть. Для цього ми вирішили, що дуже є важливим об'єднати зусилля громадських організацій, які працюють в інтересах дітей, які мають досвід, які мають інновації, моделі і готові їх запропонувати для того, щоб просувати на рівні державної політики. Якщо вдасться замінити пережитки минулого у вигляді інтернатів на нові європейські системи виховання дітей-сиріт, якщо буде серйозне фінансування прогресивних програм, тоді, ймовірно, вдасться витягти дітей з напівв'язниць інтернатів і дати кожному обездоленому малюку сім'ю, яка буде про нього дбати. Сім'ю, що подарує дитині любов і піклування, родину, яка допоможе дитині вирішити всі проблеми, а не залишить її один на один з бідами за дверима кімнати інтернату.
тотальна більшість держав вже давно відмовились від системи інтернатних закладів як системи виховання дитини. Тільки в бідних країнах залишились такі типи закладів, як в Україні. І, до речі, коли сьогодні український соціум виступає за євроінтеграцію, кожен, хто говорить про те, що я за Європу, повинен розуміти, що він говорить, я проти українських інтернатних закладів. Інтернатний заклад не може бути альтернативою сімейному вихованню. Якщо ця держава чесна перед дитиною, вона повинна замість рідної сім'ї, яка схибила, запропонувати дитині іншу, але сім'ю, не заклад. Не може держава, забравши сім'ю, давши заклад, вимагати від дитини далі створити ефективну сім'ю. Найкращий інтернат не може бути альтернативою сім'ї.